Вони отримують свій головний документ в житті не в паспортному столі, а з рук голови райради, бо вже зробили свій внесок у розвиток рідного Ленінського району. Я участвовала в городских уборках, на набережных, всяких конкурсах. Не скажу, что я отличница, конечно, но и не двоечница. Паспорт дає чимало прав, і підлітки вже міркують, як його використати. Возможно, что-то закажу по почте, какой-нибудь товар, там футболки, чтобы можно было на почте расплатиться. Анатолій Коваленко усім подарував літопис Ленінського району. Сподівається, що імена цих юних громадян поповнять фоліант у майбутньому. То достигнутое, которое у них уже есть, даст основание более уже серьезно и по-взрослому подойти к тем шагам своим в жизни, которые будут, наверное, для них основополагающими, более уже серьезно, более по-взрослому. Тепер із паспортом у руках зовсім доросле життя. Юнаки і дівчата пообіцяли, усі права, які їм дасть цей документ, спрямують тільки на добрі справи. Ірина Носачова, Володимир Земляний, Дніпропетровський державний.